8 на годинниках – це новини на Інтері. Наша інформаційна команда слідкує за подіями, і ось, що ми готові розповісти. Ранкове зведення з передової. Вночі там поранено українського армійця. Бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях ООС. Застосовували заборонені Мінськом калібри, зокрема з потужних мінометів і кулеметів. Противник вів вогонь біля Кряківки та Кримського. А в районі Пісків ворог цілив з БМП. За даними розвідки, одного бойовика знищено, 2 поранено. Якщо Москва не звільнить українських моряків, США та ЄС можуть запровадити нові санкції. Про це заявив спецпредставник Сполучених Штатів Курт Волкер. Дипломат наголосив, що деякі обмежувальні заходи вже обговорюються, зокрема проти російських суден і портів в Азовському морі. Волкер також повідомив, США вже цього місяця планують переглянути пакет заборон щодо Росії після анексії Криму. Чоловікові, який розстріляв подружжя біля суду в Миколаєві, оголосили підозру в умисному подвійному убивстві. Сьогодні йому мають обрати запобіжний захід. Нагадаю, трагедія сталася в середу. Зловмисник посеред дня розстріляв чоловіка і жінку біля виходу з міського суду. Слідчі встановили, що нападник заборгував парі з Одеси 40 тисяч доларів і не хотів віддавати. Наразі стрілець у СІЗО у скоєному зізнався, а от його сина, який теж був на місці злочину після з'ясування обставин, відпустили. Син підозрюваного по справі проходить в якості свідка, він процесуально не затриманий. Вчора він був запрошений до відділку поліції, після надання пояснень він був відпущений. У Харкові на гарячому погоріла чиновниця міської ради. Її затримали під час отримання майже 85 тисяч гривень. Здирниця очолювала одну з районних служб у справах дітей і вимагала гроші від харків'янки, яка хотіла всиновити дитину. В СБУ порушили кримінальне провадження за статтею «Хабарництво». Підозрювані загрожує від 8 до 12 років ув'язнення. У Харкові з покрівлі багатоповерхівки зняли бурулю за важкі 100 кілограмів. Через підвищення температури лидівки звисають чи не з кожної будівлі. Щоб вони не падали на голови перехожих, місцева влада вирішила їх збивати та працювати. Промислові альпіністи можуть лише вдень, тому містян просять бути обачними. Крижана брила травмувала 16-річного юнака в Кременчуці. Бурулька впала з даху багатоповерхівки хлопцеві на голову. Нині він в лікарні в тяжкому стані. Людяна брила звалилася з даху цієї багатоповерхівки, зламала вивіску магазину і впала хлопцеві на голову. Сестра розповідає, все сталося, коли Давид вийшов з магазину поговорити по телефону. Там добре, що були люди, та тягнули його на установку і почали зразу ставити на голову льод. Визвали, розказують, що швидку, і зразу ж його до лікарні відправили. Працівниця магазину запевняє, у тому, що сталося, власник закладу невинний. Лід обвалився. Упав сюди. І відсюди впали глиби. Ось вони тут їх видно. Так же само, ось ці куски лежали. До лікарні юнака привезли у важкому стані. У нього крововилив та перелом кісток черепа. Дана патологія не потребує оперативного лікування, продовжується симптоматичне лікування. Лікування тривало десь не менше місяця. Будинок з даху, якого впала брила, обслуговує компанія «Житло-ремонт-будсервіс». Тут кажуть, серед їхніх послуг, за які платять жителі, відсутні збивання бурульок та чищення снігу з дахів. Та через те, що частина даху нависає над тротуаром, сніг усе ж зчищали, запевняють комунальники. Цей будинок входив до переліку тих будинків, по яким житло-ремонт-будсервіс звітувався. Вони знімали частково шар снігу, пританені. На наступний день все одно шар снігу сповзає. І тому кожного дня фізично неможливо. Мама хлопця в розпачі, каже, через травму сина буде судитися. Щоправда, з ким саме, ще не знає. Звісно, я буду судитися. Хто мені буде це дитину лічити? За що я сама? Без чоловіка, 3 дітей у мене. Хто мені поможе? У поліції за фактом травмування юнака відкрили кримінальне провадження. Хто винний у тому, що сталося, мають з'ясувати слідчі. Хоча 2 роки тому у Полтаві від падіння бурульок загинуло 2 людини. Винних так і не знайшли. Гліб Гаврилов, Єгор Магов, Ігор Овсієнко. Телеканал «Інтер», Полтавська область. Вовки, олені, поні, віслюк, а ще тигри та левенята. Такі домашні улюбленці у закарпатця Юрія Тюха. Чи вживаються вони в одній родині та як господар дає їм раду, бачили мої колеги.
Гучні співи вовків почути можна нечасто. Хоча варто знати місця. Одне з таких у міжгірському селі Синевірська Поляна. Юрій безстрашно пхає руки у пащу хижака, грає з ним і запевняє, карпатський вовк не зашкодить людині, адже має темперамент собаки. Це самий розумний вовк у мене тут. Він знімався в фільмах, в рекламах, роликах різних. Я його беру з собою, навіть без поводка йду з ним в ліс. Ну, боїться, правда, коли машини їдуть. Однак не всі такі привітні, як барсик. Родини білих полярних та чорних канадських вовків налаштовані більш насторожено. За людиною спостерігають, як за потенційною здобиччю. Та й в зграї не все так лагідно. Цього року син тата свого покусав, став він вожаком. То от вожак, видно, хвіст іде вверх і волосся на шиї в нього встало. Тобто він готовий до бою. Є тут і олені породи алтайський, марал і косулі. І поні. Ослик Тьомка – найстарший житель екопарку на Міжгірщині. Привітно зустрічає туристів на вході до вольєру, особливо тих, які принесли йому шматочок хлібу. Та це далеко не всі жителі господарства. Місяць тому з'явилися ще й уссурійські тигри. Ці тварини не дуже люблять зайву увагу, на відміну від левенят. Вони позують на камеру, намагаються дати інтерв'ю та нахабно пхають носа в об'єктив. А Льова навіть змушував оператора знімати його. Історія у цих тварин різна. Когось Юрій купив, когось привіз з зоопарку. Карпатських вовків вже врятував від смерті. Їх лігово знайшли місцеві мешканці в лісі та хотіли знешкодити. Хижаків годують виключно м'ясом, оленів поні – пшоном та сіном. Усі тварини доглянуті та ситі. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал «Інтер», Закарпатська область. Так званий антихуліганський закон ухвалила Нижня палата французького парламенту. Його мета – боротьба із заворушеннями. Зокрема, протестувальникам хочуть заборонити приховувати обличчя. Поліції дозволять обшукувати сумки та автомобілі в місцях, де відбуваються мітинги. Обвинувачених можуть на рік закратувати або стягнути штраф у 15 тисяч євро. Закон ще мають ухвалити в Сенаті, але опозиція вже виступила проти нього. Першу підземку в Індонезії випробували в столиці Джакарті. На рейки запустили одночасно 8 потягів. Будували метро 6 років. Поки що мережа складається з 2 гілок і 13 станцій. Невдовзі її планують розширити, спорудити ще одну лінію. Тамтешня влада сподівається, метро розв'яже проблему заторів у 10-мільйонному місті. Уряд Німеччини відмовився запроваджувати ліміт швидкості на автобанах країни. Цього вимагали екологи і поліцейські. Чому влада ухвалила таке рішення і як до цього ставляться водії, дізнавалася Тетяна Логунова. Автобани – гордість Німеччини. 13 тисяч кілометрів першокласних доріг і 70% з них без жодних обмежень. Кілометри на годину визначають не дорожні знаки, а здоровий глузд водіїв. 130 кілометрів на годину. Менше можна, більше – ні. Ввести максимальний ліміт швидкості на всіх автобанах Німеччини першими запропонували екологи. Мовляв, таке обмеження дозволить зменшити шкідливі викиди у повітря. До дискусії одразу доєдналися і поліцейські. Силовики теж за 130. Щоправда, у них інші аргументи. Статистика підтверджує, відрізки автобанів з обмеженням швидкості менш аварійні. А якщо ДТП і трапляються, то загиблих значно менше. Втім, політики до рекомендацій експертів вирішили не дослухатися і взагалі не розглядати це питання. Представники уряду послалися на коаліційну угоду, яку партії уклали після останніх парламентських виборів. Уряд не планує запроваджувати єдине обмеження. Цього пункту немає в коаліційній угоді. До того ж, на великих відрізках німецьких доріг вже діють обмеження, зумовлені необхідністю безпеки руху. Є більш розумні можливості знизити швидкість, аніж єдиний ліміт. Соціологи спитали і водіїв щодо цього, і більшість, 51% опитаних, підтримали затвердження максимального ліміту. 49% висловилися проти. Серед противників обмеження – більшість чоловіків. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». На цьому я з вами не прощаюся. Наш наступний випуск новин о 9:00.